Тим часом генеральний прокурор, попри загрозу своєї відставки, бо депутати вже збирають для неї свої підписи, виступив із резонансними заявами. Перша стосується екс-міністра соціальної політики Наталії Королевської. Її перевіряють на причетність до фінансування бойовиків із так званої ЛНР. Крім цього, ще одного колишнього міністра Миколу Злочевського оголошено у розшук. Проте це ще не усе. Про підозру оголошено колишньому нардепу Юрію Іванющенку, колишньому першому заступнику адміністрації президента Андрію Портнову і також колишньому секретарю РНБО Андрію Клюєву. В країнах ЄС, США, Канади, Швейцарської конфедерації та банківських рахунках вказаних осіб заблоковано понад 127 мільйонів доларів США, 122 мільйони швейцарських франків та 22 мільйони євро. Крім цього, Віталій Ярема повідомив, що Генеральна прокуратура готує документи з приводу екстрадиції Віктора Януковича, Миколи Азарова та інших колишніх чиновників. Три дні тому оголосили в міжнародний розшук. Зараз готується пакет документів для відносно Януковича, Азарова і всієї цієї команди для того, щоб їх екстрадувати.